Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про особливості місцевих виборів 2020. З нами політичний експерт Віктор Пащенко. Віктор Пащенко, політичний експерт. Освіта ДНУ імені Олеся Гончара. За фахом – політолог. Доцент кафедри політології та міжнародних відносин університету імені Альфреда Нобеля. Протягом багатьох років працює консультантом та політтехнологом під час виборчих кампаній. Хобі – книги, футбол. Віктор Іванович, радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання стосується того, що доводиться доволі часто чути, що вибори є брудною річчю, як і політика, можливо, загалом. От ви берете участь у політичних кампаніях, починаючи з початку 2000-х років, вже майже 20 років. За вашими спостереженнями, чи відповідає це дійсності? Ну, ви знаєте, по-перше, у кожної сфери діяльності своя етика, своя мораль, і там ми можемо з наших побутових якихось цінностей, міркувань вважати, що, наприклад, в спорті все дуже брудно, скільки там люди одного б'ють, або в політиці все брудно. Так само і на виборах. Можливо, для виборців здається, що там щось брудне, але політик, коли він йде в політичну сферу, коли він займається виборами, він повинен розуміти, що він фактично погодився на це. Чому люди вважають, що вибори брудні? Я над цим задумувався, і тут відразу декілька міркувань. Тобто необхідно це поняття навіть розшифровувати. З однієї сторони, брудні, тому що люди бачать, що під час виборів оприлюднюється дуже багато негативної інформації, про яку б в інших ситуаціях ми б мовчали. Ну, в цьому бруду немає. Стосовно політичних суперників. Так, так, так. Тобто в звичайний період міжвиборчий ніхто не розповідає, що він там, наприклад, там податки не заплатив, а цей взагалі там жінку кинув і так далі. А тут під час виборів про це починаємо говорити, людям здається, що політики просто льють бруд один на одного. Але ну, це звичайна ситуація, і вибори такі є в усіх країнах світу. Скрізь якраз шукають якісь факти в біографії політика, які можуть вказати на те, що він не гідний займати цю посаду. Брудні, тому що, наприклад, відбуваються якісь підкупи виборців. Ну, в цій ситуації вибори – це, скоріше, відображення того, що відбувається у нас в країні в цілому. Наскільки... А можна я уточню? От що слід вважати під підкупом виборців? Це, власне, я не знаю, там мішок там чи пакет з гречкою, чи щось більше? От чи є якась градація, що можна вважати підкупом, а що не можна вважати підкупом? Ну, у нас є виписано це в законодавстві, але виписано воно не дуже вдало. Щось там до 63 гривень чи щось так, таке. Так, да? Так. І ті заборони, які є в законодавстві, вони насправді виступають тільки певними там лініями, які не варто перетинати, коли ти цим займаєшся. І все. А так, на мою думку, корупція – це коли через отримання яких-небудь матеріальних вигод або вигод іншого характеру, оскільки зараз дуже часто підкуп полягає не в тому, що тобі безпосередньо щось руки дають, а ти змінюєш свою точку зору. Тобто виборець повинен змінювати свою точку зору тільки під впливом аргументів. Якщо щось інше застосовується, то це або маніпуляції, одна ситуація, або підкуп. Так от, через підкуп, дуже часто через фейкову інформацію, теж виборці вважають, що вибори – це справа брудна. Але у нас, якщо ми подивимось на наш інформаційний простір, то фейки у нас і в звичайному житті. От ми можемо подивитися, скільки фейків зараз про коронавірус. Їх величезна кількість. Тому брудні чи не брудні вибори, вони насправді відображенням того, брудним чи ні є суспільство. Ну, от якщо вже переходити до нашої безпосередньої теми, це до місцевих виборів 2020. Чи спостерігаєте ви, як політолог, як політичний експерт, що якісь партії вже починають активно готуватися? Чи, можливо, після парламентських виборів 2019 року деякі навіть не зупинялися в цьому процесі? Тут можна говорити про те, що на різних рівнях йде або активна підготовка, або немає цієї підготовки. На низовому рівні, на рівні кандидатів, на рівні там міської організації,
підготовка до виборів поки що дещо загальмована. Чому? Тому що у нас є нове виборче законодавство. І зараз всі ті, хто хочуть балотуватися, звісно, окрім тих, хто хочуть балотуватися на посаду мера, вони перебувають на роздоріжжі певному, оскільки ніхто не знає, якими будуть, наприклад, округа виборчі в місті Дніпрі, якими будуть округа в Дніпропетровській області. Єдине, що ми знаємо, що вони будуть великими, і, відповідно, ти і хотів би працювати на території всього округу, але ти, по-перше, розумієш, що та частина, на якій ти почнеш працювати, вона може бути тільки невеличкою частиною більшого округу, або ще гірше, вона може бути поділена між двома округами, і тоді це буде ще гірше. А як це? Тобто не буде поділений Дніпро на 64 округи? Ні. Власне, на 64 депутати в міській раді? Ні, буде поділено на від 4 до 8 округів. Ага, і тобто по одному округу, я так розумію, оберуться декілька депутатів, чи як так це буде? Цілком, до речі, можливо, що у нас буде округ, за яким обереться дуже мало депутатів, оскільки… От я вас перебив трохи, у нас навіть склалася на виборах 2015 року із тим складом міської ради, ситуація, коли за одним округом закріплено, скажімо, два депутати, а за іншим зовсім жодного депутата не закріплено. Тут теж буде, тому що в даному випадку теж кількість депутатів, яка пройде в сумі від всіх партій, від одного округу, не регламентована. І у нас є Самарський округ, який Самарський район, який, скоріш за все, теж стане виборчим округом. Або не стане. Тут той, хто буде приймати рішення про поділ міста на округи, буде дивитися, як йому вигідніше. І в нас можна, наприклад, зробити за кількістю районів, а можна в якомусь з районів зробити два округи. Скажімо, Новокадацький у нас найбільший район. Так, можна поділити. А можна взяти Самарський поділити. І тоді квоту набрати для того, щоб стати депутатом в округі. А хто це, до речі, вирішувати? Міська комісія. Міська виборча комісія. ЦВК, я був на одній з конференцій, де обговорювалося, що взагалі, як це буде. Там були представники ЦВК, їм задавали запитання, як, чи це буде просто на власний розсуд, кожна комісія буде вирішувати. Вони сказали, що в ЦВК зараз розробляється програмне обладнання, в яке буде просто вбиватись інформація там, про всі міста, про всі області, про всі там об'єднані територіальні громади. Населення, райони, кількість депутатів, і воно буде на виході підраховувати і пропонувати найбільш оптимальний варіант поділу міста. Потім цей варіант надсилається на рівень міста, міській виборчій комісії. Але, знову ж таки, вони відразу і наголосили на цьому, що міська виборча або може погодитись з цим, або якщо на неї тиснуть, наприклад, і хочуть забезпечити там кращі умови якихось кандидатам, вони можуть від цього відмовитися, запропонувати свій поділ і його вже прийняти. Так що от через це зараз кандидати наші на такому розпутті, по-перше, що вибрати, який округ і яким буде взагалі потім поділ. Через це ж і адміністративно-територіальна реформа, той поділ на райони, який зараз запропоновано, він теж має значення. Оскільки вибори до обласної ради, там теж аналогічна формула, у нас от 120 депутатів, да, це ділиться на 10. Так само по місту 64 депутати ділиться на 10. 6 округів у нас повинно бути, плюс-мінус 2, допускається відхилення. І от в рамках цих меж будуть гуляти, скажімо так, і вирішувати, яка кількість буде на місцевому рівні округів. Через це партії на місцевому рівні вони не можуть поділити округи між кандидатами, не можуть кандидати почати працювати і взагалі в певному підвищеному стані перебувають партії. На більш вищому рівні зараз, в принципі, вже всі партії, які збираються брати участь у виборах, вони вже почали працювати. Хтось менш інтенсивно, хтось більш інтенсивно. Звісно, на мій погляд, більш активно зараз працюють мери. Оскільки у них і ресурсів більше, вони чітко розуміють, як вибори будуть відбуватися, в них ніяких там перипетій з поділом, перерозподілом, зі зміною виборчої формули відбуватись не буде. Тому вони вже працюють. Фактично у всіх містах можна спостерігати, як мери війшли в передвиборчий режим ще от від фактично початку проголошення у нас епідемії і карантину. І, до речі, слід додати, що багато з цих мерів, навіть мерів-мільйонників, фрондують так центральній владі. Це логічно. І це було помітно ще там, перед Новим роком, після Нового року. Тому що для кожного мера стояло завдання, як вибудувати свою стратегію, як переконати виборців проголосувати саме за себе. Для того, щоб мобілізувати виборців довкола фігури мера, треба показати якогось ворога. Тут треба або щоб опонент був якимось поганим, щоб ти своїх виборців міг мобілізувати, сказати, що якщо не я, то прийде негідник, який у нас там, по місту дуже багато чого зробить. Негідників таких немає.
хто може бути цим негідником? Тільки центральна влада, яку можна звинуватити, по-перше, під кінець 2019 року стало зрозуміло з тих пропозицій щодо бюджетів, які були зроблені, що 2020 рік для місцевого самоврядування буде дещо складним. Оскільки от у нас на 2 мільярди. Відразу були запропоновано, що з бюджету будуть ці ізяття, виїмки зроблені. Відповідно, гірша була ситуація забезпечення міста. Хоча у центральної влади досить високий рейтинг, навіть на сьогодні. Да? Це доволі так небезпечно з точки зору електорату, напевно. Це небезпечно, якщо ви плануєте, наприклад, там, опиратись на «Слугу народу». А так ви повинні у цієї партії, навпаки, електорат забирати, виборців забирати, пояснюючи, що так, Зеленський добрий, але депутати, наприклад, погані. Наприклад, показуючи, що Зеленський в Києві, а у нас «Слуга народу» в регіоні – це зовсім інші люди. Люди, які, можливо, там з Зеленським навіть і не товаришують, це погані люди. І от таким чином кожен з мерів, в кожному з місті природньо знаходив собі опонента в особі «Слуги народу», навіть не названого кандидата від «Слуги народу» теж. Тому що всі дивилися, так, хто мене може перемогти в другому турі. З реальних людей, які живуть в місті, там, політиків місцевого масштабу, ніхто, але цілком можливо, що з'явиться кандидат від «Слуги народу», який мене переможе. Тим більше, що всі дивилися, що відбувалося влітку. Бачили, як абсолютні ноунейми заходили в округи і перемагали людей, які там працюють там 10-15 років. У нас по області тільки по одному округу не пройшов. То уявіть собі, якщо у нас на попередніх виборах там Мартовицький в Павлоградському районі, він переміг, щось там 60% набрав. А на цих виборах він програв уже. То як мери нашої області повинні на це дивитися? Найбільш такий відомий на загальноукраїнському рівні, напевне, приклад, коли директора «Мотор Січі» переміг свадібний фотограф. Але це не в нашій області, а в нас, напевно, найбільш промовистий – це саме Павлоград і Павлоградський район. Це якраз округ, де і підприємства розташовані, ДТЕКу, на яких ще 5 років назад генеральним директором був якраз Мартовицький, і здавалося, що от йому точно нічого не загрожує. Тим не менше, навіть він програв. В межах міста, мабуть, це округ Гуфмана, 26-й. Ні, це Павлоград. Ні, я маю на увазі, вже якщо говорити чисто про Дніпро, от скільки Гуфман там засівав, чи як це можна назвати округ, але переміг Кирил Нестеренко. Ні, у нас ще один був район, теж дуже цікавий, де, хоча от мені здається, що якби там не було двох важковагіків, Краснов Курячий, то, можливо, Бужанський не став би депутатом. Він, до речі, там з невеликим. Він найменше набрав, коли б не по області у нас, з представників «Слуги народу». 25% чи щось таке. Цікаво, можливо, в цьому Криворозькому окрузі, де кандидат «Слуги народу» програв, можливо, він набрав більше, ніж Бужанський, до речі. Тому що в нього там був один опонент, Шпєнов. А тут відразу двоє. І обоє набрали доволі багато. Там вже за 20 було і одно, і друге. Тобто, якби хтось з них в цьому окрузі не брав участь, то інший би переміг. Але так, от у нас теж Загід Краснов, людина, яка скільки вже в політиці у нас в місті, програє Бужанському. Але до цього він Річковій програв. Напевно, він просто має якийсь свій потолок, так би мовити. Можливо. Або опоненти просто такі. Річковій важко було не програти теж на той момент. Авторитет Філатова, авторитет Укропа, авторитет БПП. Все об'єдналося і все допомогло Річковій стати народним депутатом. Напевно, наше місто Дніпро, воно взагалі, от якщо подивитися на кого ми обрали в 2014 році, їх рейтинг в 2019-му, тих, кого ми обрали. Кого обрали в 2019-му, їх рейтинг зараз, через декілька років. У нас ми на парламентських виборах обираємо людей, через рік ми вже шкодуємо. За виключенням Куліченка. Інші, вони ж навіть не балотувалися на наступних виборах, по суті. Мало хто балотувався. До речі, Куліченко на виборах парламентських 2019-го зайняв третє місце, навіть не друге, а третє. Але от Річкова, Денисенка, результати їхні. Віктор Іванович, пропоную все-таки повернутися до місцевих виборів. Чи обов'язково є приналежність кандидатів у депутати до певних політичних партій? Чи підтримка цим політичним партіям? Зараз подивимось. У нас знову ми вступаємо не те, що в передвиборчий рік, ми в передвиборчий процес за 4 місяці вступаємо з... Сьогодні ж перше, так? Так. Завтра обіцяли парламентарі нарешті прийняти остаточну версію виборчого кодексу нашого. Тому що на даний момент мери можуть балотуватися безпартійними. Кандидати в депутати можуть балотуватися безпартійними в містах з населенням до 30 тисяч.
якщо подивитись на ті зміни, які вже запропоновані. На момент прийняття виборчого кодексу, то до 90 тисяч були міста, в яких можна було балотуватися не від партії, не по пропорційній системі. Чому 90 тисяч? Тому що у нас найменше обласне місто з населенням, з кількістю виборців 90 тисяч, з населенням 90 тисяч. І від цього відштовхувалися, від кількості виборців саме. Зараз змінять до 30, і у нас в області, декілька райцентрів тільки будуть такими містами, де можна балотуватися безпартійними в якості кандидатів. Мери можуть. А з вашої точки зору, це є правильним, оскільки все-таки посада міського голови, навіть посада голови ОТГ, посада депутата міської ради, хоча це за великим рахунком це громадська діяльність, не оплачувана ніяк, да? Це не депутат Верховної Ради. Чи є правильним прив'язка його до якоїсь політичної сили, політичної партії? Адже все-таки вирішення господарських проблем тут, мені здається, не так і важливо, да? Ти від лівих чи від правих, від красних чи білих? Тут в мене якоїсь однозначної чіткої відповіді насправді немає, тому що мені б насправді хотілося, щоб вони були партійними. Опираючись на ті реалії, які в нас в місті і так є. Тобто мер – це все рівно людина, яка влаштована в якісь партійні структури. Все рівно є партія, на які він опирається в міській раді. Це політична фігура, так? І мені б тоді хотілося, якщо він все рівно якусь партію веде за собою, якщо він на якусь партію опирається, мені б хотілося, щоб він відразу задекларував, що от я співпрацюю з цією партією, я її представник. Тому що все рівно ці партії є. А друга крайність, знову ж таки, мер, який не опирається на жодну з партій, на мою думку, в нього можуть бути проблеми потім у міській раді. От у нас є чудове місто Миколаїв і чудовий мер цього міста Сенкевич, який пройшов від самопомочі. І всього-навсього це була партія, на яку він опирався, але дуже маленька партія. І в цьому була вся причина, чого у нього не склалися стосунки з міською владою, в особі міської ради. Якщо подивитися на всі наші обласні центри, то це, здається, єдиний, де мера відправляли у відставку, він відновлювався через суди. Тобто в інших районних центрах це повсякдення. Наприклад, в місті Сєвєродонецьк Луганської області мер 7 разів відновлювався через суд на своїй посаді. Знову ж таки, чому? Тому що він не опирається на жодну з великих фракцій. Аналогічно в інших містах. І звісно, що це шкодить стабільності взагалі міста. Коли у вас відбуваються постійні суди між мером, міською владою, партіями і так далі. Тому хотілося б, щоб, перше, у мера була якась опертя на більшість, на якісь партії. А по-друге, хотілося б, щоб вибори були більш дещо щирими, відвертими. Щоб мер чітко вказав, яку партію він в міській раді вбачає своєю, на яку він буде опиратись. Тому я за те, щоб мери були партійними. Але хоча, якщо згадати нашу нещодавну історію, от Іван Коліченко 10 років першої своєї перебування на своїй посаді фактично не опирався на жодну політичну силу. Відверто кажучи, це теж приводило до певних проблем у стосунках з міською владою. Оскільки постійно більшість, яка була створена в міській раді, вона вважала Івана Івановича партнером, причому інколи молодшим партнером. І намагалися, скажімо так, вибудовувати свою лінію, свою політику. Мер повинен бути лідером територіальної громади. Не ті, хто очолюють, контролюють більшість, а мер. Тим більше, що ми розуміємо, що інколи може складатися така ситуація, що люди, які контролюють більшість в міській раді, вони взагалі не представлені в міській раді, в органах місцевого самоврядування, вони знаходяться ззовні, але контролюють. Це найгірша ситуація, коли людина, яка була не обрана, яка не була вповноважена, вона контролює міську раду. Тому мені здається, що у мера повинна бути тісний якийсь зв'язок з міською радою через партійні структури. Так, якщо ми вже почали за персоналі говорити, Борис Філатов, діючий міський голова, наскільки у нього великі шанси переобратися на другий термін? Тим більше він одразу після свого обрання заявив, що точно буде йти на другий срок. Та я думаю, що буде він йти і на третій, і на четвертий, і на п'ятий. В 15-му році просто коли були... Це за умови, якщо його оберуть. Так. В 15-му році, коли вибори були, там неправильно просто в бюлетенях писали, там, чи хочете, треба було писати, чи хочете вибрати Бориса Альбертовича наступні 40 років. От так треба було ставити питання, щоб люди відразу розуміли, чим це, до чого все це приведе. В місті Дніпрі мер жодного разу не програвав вибори. Ніколи такого не було. В Україні мери вибори програють, десь там 1% із 100. Тобто посада мера – це не посада політика, який не переобирає, не позбувається своєї посади. Можливо, Київ виключення у даному. Київ, так. Київ, він в цьому плані виключення, там мер постійно програє вибори.
А в інших містах ми бачимо, що у нас Іван Іванович Куліченко перестав бути мером, тому що пішов народні депутати, Швець губернатори, Пустовойтенка забрали кабінет міністрів. До речі, я в тому числі у цій студії його питав, Іван Івановича, да? Він так, в принципі, з деякою жалістю говорить, що пішов з мера, да? Ну, фактично, що його підштовхнули до цього кроку. Ну, тому що він би так не програв вибори. В Кривому Розі, пам'ятаєте, був Любаненко. Да, 20 років. Він не програв, він пішов в дипломатію, чомусь став послом України в Білорусі. Тобто меру дуже важко програти вибори. Але це було так до впровадження двотурової системи. І от зараз ми вперше побачимо, як будуть мери себе вести в умовах двотурової системи. Тому що раніше чому мер не програвав? Достатньо було 25%, як Івановича Куліченка. Усі інші набирали по 20, по 15, по 17, і ти перемагав. Звичайна більшість. Зараз вибори будуть двотурові. І через це, сам тільки через це є загроза для Філатова. А, тобто, хочу уточнити, да? Ті, хто, наприклад, набере, там, я не знаю, 40%, 35%, вони точно виходять до другого туру, да? Да. І взагалі, навіть людина, яка набере 10%, але буде другою за Філатова, проходить до другого тобто туру. Тобто він, наприклад, 70%, ні, якщо 70%, він перемагає в першому туру. Ну, 50+1, так? Да? Да. Наприклад, Філатов набере там 45%, в другому місці буде людина, у якої буде рейтинг 10%, вона набере 10%. А як ситуація складеться в другому турі, тут уже важко буде передбачити. Чому? Тому що при тому, що у Філатова дійсно великий рейтинг, найбільший ще серед наших кандидатів в порівнянні з будь-яким іншим, в другому турі почне грати роль не тільки його рейтинг, але й його антирейтинг. Тобто буде велика кількість людей, які прийдуть, проголосують тільки тому, що їм Філатов, наприклад, не подобається. І вони до цих 10%, які вже голосували за цього кандидата, який зайняв друге місце, вони приєднаються. І тільки в цьому є єдина там надія тих сил, які хочуть перемогти Філатова. Тому що в іншому випадку, по-перше, у мера завжди є 10% людей, які голосують за мерів взагалі, тому що це влада, тому що це звично і зрозуміло. А по-друге, за ці 5 років йому вдалося наростити свій рейтинг і збільшити свої от електоральні можливості. Але в другому турі, ну подивимось, по-перше, звісно, що головним електоральним конкурентом для нього буде кандидат висунутий від «Слуги народу». До речі, хто це може бути? А ми не знаємо, хто це буде. Да, ні, хто це може бути? І чи можлива така ситуація, що буде кілька кандидатів? Скажімо, заявив про свої, так би мовити, претензії на мерську посаду Максим Бужанський. В одному з інтерв'ю Сергій Риженко, головний лікар міської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, говорив, що якщо буде підтримка людей, підтримка президента Зеленського, то він теж може піти. Чи можлива така ситуація? Кілька кандидатів від однієї партії? Ні. Партія повинна висунути одного кандидата. Це з усіх міркувань. І з стратегічних, і тактичних. Ну, простіше перемагати, коли в тебе один кандидат є. А хто це може бути? Це таки Бужанський чи хто? Та будь-хто. Ви знаєте, у «Слуги народу» дуже заплутана система прийняття рішень. Дуже багато груп інтересів, які на це впливають. У них немає якогось... Це, можливо, і плюс. Ну, я не можу назвати це демократією. Дійсно класно, коли є демократія, коли там в партії є дискусії, кого висунути. Це не демократія, просто є багато центрів сили, які між собою не можуть примиритися. Ну, це схоже на українську демократію. Да, у нас немає авторитаризму, тому що у нас є олігархи, здавалося б. Жоден президент не може опанувати всю владу в Україні, захопити, тому що є олігархи. І от мені партія «Слуга народу» це нагадує. Тобто там немає партійної демократії, але настільки велика кількість груп інтересів, які намагаються вплинути, що от такий хаос з кандидатами, причому це ж не тільки нас стосується, в Києві аналогічна ситуація. От сьогодні читаю, там людина, яка назвалася кандидатом, каже, нас четверо, буде праймеріс партійне. Хоча, ну, праймеріс в наших умовах – це фікція, все рівно там просто хто переможе, чия воля виявиться сильнішою, хто збере більше союзників, ну і хто перетягне на свою сторону врешті-решт президента, я думаю. Віктор Іванович, буквально кілька хвилин у нас з вами лишається. Питання таке, наскільки може бути переформатована міська рада Дніпра? Дуже серйозно переформатована. Ми розуміємо, що партії «Укроп» там не буде, ЄС змінить свої представництва. Але якась буде поліцила пропозиція, здається, зараз буде Буде мерська пропозиція. Да. Скоріш за все, пройде туди партія «Шарія». Вона на межі балансує «За майбутнє». Цілком можливо, якщо туди включаться наші важковики.
Ну, а так традиційні, я думаю, що і громадська сила має пройти, батьківщина балансує на межі. Громадська сила свої 10-15%. Так, і цілком можливо, що вони будуть власниками знову золотої акції, оскільки буде велика кількість партій, будуть намагатися під одну чи під інший табір підігнати більшість, і навіть від рішення найдрібніших фракцій буде залежати, хто кому вдасться сформувати більшість у нас в міськраді. А от, скажімо, станом на зараз, чи можна говорити, що буде у нас або промерська коаліція, або опозиційна до так, мера? Може бути або така, або така. Ні, ні, я маю на увазі, чи можна спрогнозувати от з більшою долею вірогідності буде промерська, скажімо, якщо Борис Філатов перемагає, важко чи опозиційна? Сказати. Я думаю, що реально буде 50 на 50, і від рішення дрібних фракцій буде залежати, на чию користь буде зібрана більшість. Тому що ми розуміємо, що «Слуга народу» і пропозиція не об'єднається. Найбільші фракції будуть, а довкола них будуть об'єднуватися усі інші. Угу. Тобто може цілком виникнути така ж ситуація, як була у 2015 році і в 2016 році? Я думаю, що цей раз у нас теж більшість буде тривати, ну, не відразу після виборів об'єднаються. Теж це буде довгий, тривалий процес з блокуваннями міськради, з виїзними засіданнями де-небудь в АНД райраді. Тобто я думаю, що та сама ситуація повториться. Да, і якщо теоретично буде опозиційна, скажімо, більшість до Бориса Філатова, якщо він стане мером, да, чи зможе вона переписати знову ж таки регламент, за що дуже так сильно бились міської ради, і зробити з нього англійську королеву? Цілком можливо. Можливо, да, така ситуація? Ну, ми бачимо на прикладі інших міст, що мер, у якого немає підтримки більшості в міській раді, йому доводиться постійно боротися за своє право взагалі бути мером. Знову ж таки, одна хвилина залишається у нас. Дніпропетровська обласна рада, знову ж таки, сильно буде переформатована? Теж, я думаю, що буде сильно переформатована. Ті сили, які зараз там представлені, вони зникнуть. Ну, ми бачимо, що опозиційного блоку в тому вигляді, в якому він був, не буде. А відродження теж не буде. Тому будемо Укропу теж не буде. Це фракції, які зараз основні. Самопоміч. Самопомічі не буде. Тобто це ті фракції, які зараз є в міській раді, в обласній раді. Ляшко. Зараз буде. В обласній Ляшко нас, теж його не буде. Так що це буде. Але можлива така ситуація, що партії зміниться, а люди залишаться? Частково так. Частково так. Тим більше ми бачимо по міській раді, що частина депутатів вже переформатувалася. Ми бачимо, що частина депутатів буде в пропозиції точно, частина депутатів буде в партії «За життя». Так що частина депутатів буде в ЄС, так що очікуємо їх і в наступному складі міської ради. Так, ну буде цікаво. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пащенко. На все добре.